потребує, що в наших силах на даний час можна сказати, що потребується, на що потратити на ці гроші. Це в першу чергу, як вони, я думаю, що все-таки в першу чергу їх безпосередній захист, життя і здоров'я. Це все-таки це армія, і на даний час є питання, скільки вам не шкоди? Ну, зараз час, що годиться. Спасибо.